Він рятував поранених у рідному Маріуполі, але сам потрапив під ворожий обстріл і залишився без ноги. 63-річний Леонід працював дитячим лікарем-ортопедом. Коли наважився виїхати, окупанти не пропускали людей, попри оголошені зелені коридори. Чоловіки з дружиною дивом вирвалися із міста. Нині він у Львові, потім їде до Норвегії на реабілітацію, але вже зараз мріє повернутися в мирну Україну. Леонід вибрався з рідного Маріуполя. Близько місяця тому працював дитячим ортопедом-травматологом у міській лікарні. З перших днів повномасштабного вторгнення медики почали приймати поранених. Людей було стільки, каже Леонід, що й не встигали рахувати. Та об'єм роботи громадніший. Тяжко сказати, хто стикнувся, тот знає. Робота йде автоматично. Дуже багато больних, дуже багато травм. Так само дуже багато смертей. Під бомбардуваннями він оперував, під звуки вибухів дивився, як окупанти стирали рідний Маріуполь з лиця землі. Обстріли з градів – це була найлегша, яка могла бути. Одне з найстрашніших – це збрасування авіабомб на частний сектор. Так само ракети з самолітом. Уничтоження, повне уничтоження. Нічого не залишилось. Разом із дружиною перебралися жити до підвалу, звідти щодня ходив на роботу. Можна було займатися роботою, ходити на роботу і щось робити вдома. Це життя. Готувати їсти на кострах, заготовлювати дрова, знаходити воду, щоб пити, умиватися. 19 березня лікар потрапив під обстріл біля свого будинку. Я почував біль і після болі услышав свист, который проходил дальше. Впечатление, что попал в ногу осколок или с крупнокалиберного пулемета. Врятувати ногу у Маріуполі шансів не було, тож її ампутували. Місяць по тому, 21 квітня, Леонід з дружиною наважується тікати. Але росіяни, попри домовленості про зелений коридор, людей не випускають. Разом з волонтерами вони їдуть у селище під Маріуполем і два тижні чекають можливості виїхати. Це вдалося лише 8 травня. Російська сторона, терористи, окупанти не пропускали через блокпости. Особенно була огромніша очередь в районі Васильівки. Пересечення блокпостів проходило ночью під свій страх і риск во время того, коли російські окупанти спали. Леоніду з дружиною пощастило добратись до дітей, які живуть у Черкасах. Звідти чоловіка доправили до Львова. Тепер він прямує на реабілітацію та протезування до Норвегії. Сподівається повернутися вже у мирну Україну, де на нього чекають дружина з дітьми. Хочеться одно, щоб Україна одержала перемогу в ближайшее время, це уничтоження ворога. Чим швидше, тим краще. Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ, «Марафон», «Єдині новини».